перший рік після переобрання. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв звітував про пророблену роботу у 2021 році. Цей рік був першим роком роботи нової команди міської влади Ужгорода, нових депутатів, заступників і членів виконкому. Міська рада, незважаючи на складну ситуацію з пандемією коронавірусу, яку маємо вже другий рік, працювала стабільно. Ми забезпечили розвиток міста за пріоритетними напрямками, вирішили поточні питання життя громади нашого міста. У моєму звіті більшість даних – це за 11 місяців. За підсумками року вони фактично зміняться не суттєво. За 11 місяців 2021 року надходження до бюджету міста склали 1 мільярд 474 мільйони гривень. Найбільше, як і в попередні роки, це ми отримали з податку на доходи фізичних осіб – це 769,7 мільйонів гривень. За минулий рік відкрили нове відділення екстреної медичної допомоги на базі Ужгородської лікарні. Встановили ще 20 камер відеоспостереження у межах міста з функцією розпізнавання облич. Також чимало вдалося зробити для шкіл і садочків міста. У нас працює в Ужгороді 24 заклади дошкільної освіти, де майже 5 тисяч дітей у нас навчається, 28 закладів загальної середньої освіти і один з них приватних. Приватний, де навчається порядка 17 тисяч учнів, і працюють також 3 заклади професійно-технічної освіти. Уже кілька років ми підтримуємо нашу талановиту молодь. У 2021 році ми вручали випускникам по 10 тисяч гривень, які досягнули найкращих результатів, і також молодим людям, які мають значні інтелектуальні здобутки. Після публічного звіту мера ужгородці і депутати мали змогу поставити ряд запитань міському голові. Містян зацікавив пункт щодо кладовища барвінок, яке себе вже вичерпало. Міська рада придбала земельну ділянку розміром 3,5 гектара у Баранинська ОТГ, ти поряд з існуючим кладовищем. Є розроблений проєкт першої секції цього кладовища. Зараз тривають роботи по оформленню земельної ділянки в частині громадських слухань з Баранинського ОТГ, для того, щоб ми могли спільно використовувати цю земельну ділянку. Було багато різних ідей щодо розміщення кладовища міського десь далі від міста, але ми провели багато різних нарад, зустрічей. Десь, я думаю, моя думка і думка заступників, колег, що не варто виносити десь далеко за межі міста кладовище для того, щоб не було незручності для жителів нашого міста, які мають бажання відвідати місця поховання своїх близьких і рідних. Говорили і про платні паркувальні майданчики для авто, які мають запрацювати вже з наступного року. Ми передбачили в бюджеті міста кошти, створили комунальне підприємство, яке буде займатися цією діяльністю. Триває закупівля обладнань для того, щоб наші працівники управління муніципальної варти могли фіксувати порушення, якщо хтось не вчасно сплачує плату за паркування. І зараз у нас стоїть питання щодо закріплення цієї території в частині, де буде організовано платне паркування, і їх закріпити за департаментом міського господарства. Також міський голова Ужгорода окреслив подальші плани на 2022 рік. Серед найважливішого – капітальні ремонти понад 20 вулиць міста, площ Театральної та Євгена Фенцика, а також пішохідного мосту.